Вітаю! В ефірі студія «Репортер». Я Тетяна Костецька. Сьогодні до нашої студії завітала начальник управління природних ресурсів Матвієнко Анна Федорівна. Вітаю вас, Анна. Доброго вечора. Тема нашої сьогоднішньої програми – дії громадян у разі виявлення порушення екологічного законодавства. Отже, Анна, давайте пояснимо глядачам, що таке промислове забруднення. Ну, якщо брати, що можна назвати промисловим забрудненням, це діяльність будь-якого суб'єкту господарювання, да, що перевищує допустимі норми. До прикладу, екологічна інспекція займається такими видами природних ресурсів, як перевірка атмосферного повітря, земельних ресурсів і водних ресурсів. Да? Атмосферне повітря нам всім відомо – це викиди зі стаціонарних джерел суб'єктами господарювання. Водні об'єкти – це скиди в водні об'єкти – річки, море. І земельні ресурси – це більше стосується частини забруднення земельних ресурсів. Ми дуже часто спостерігаємо, і це, на превеликий жаль, факт – відходи. Відходи в нас розміщуються зачасту на відкритих земельних ділянках, що, в свою чергу, призводить до забруднення природних ресурсів, таких як земля, ну і, відповідно, вода далі. Тому отак, от, якщо сказати коротко, це є екологічні проблеми, да, в промислових масштабах. Скажіть, будь ласка, а які є приклади промислового забруднення на території Одеської області? Прикладами ми бачимо скиди неочищених стічних вод, водні об'єкти, да, великими підприємствами. Прикладами є забруднення земель, це відходи. Зачасту їх суб'єкти господарювання не укладають договори, не здійснюють контроль, неправильна утилізація проходить. Крім того, органи місцевого самоврядування мало контролюють на своїх територіях безпосередньо правила благоустрою населених пунктів. Ну і, звичайно, викиди в атмосферне повітря понад нормоване дозволами ГДК, що передбачено. Скажіть, будь ласка, а що робити пересічному громадянину у разі виявлення порушення екологічного законодавства? Пересічний громадянин у разі виявлення, який спостерігає, да, будь-яке забруднення екологічного законодавства, може подати звернення до екологічної інспекції або до центрального апарату, або безпосередньо, якщо це на території Одещини, подати Південно-Західний округ. Для цього потрібно, оскільки ми керуємося в своїй роботі законом про основні засади здійснення господарської діяльності та надходження звернення громадян передбачається відповідними нормативно-правовими актами, такими як закон про звернення громадян та закон про основні засади здійснення господарської діяльності суб'єктів господарювання. Що потрібно? Написати письмове звернення, яке має відповідати вимогам статті 5 закону про звернення, де обов'язково зазначити дані, прізвище, ім'я, по батькові, адреса проживання, контактні дані, описати суть того, що він бачить, так, виявленого безпосередньо, те, що він вбачає, що це є порушення, яке, в свою чергу, може призвести, да, до порушення природоохоронного законодавства. Обов'язково необхідно зазначити суб'єкта господарювання з вказанням повної назви, так, і фактично місце провадження діяльності, описати суть, в чому саме порушується законодавство. Да? Чи це викиди в атмосферу, чи це забруднена ділянка, чи це скиди, да? Те, що ми бачимо. Це найлегший варіант, який може бути. В свою чергу, без цих даних, на превеликий жаль, ми не можемо далі здійснювати будь-який захід і перевіряти факти, які викладені у зверненні безпосередньо заявників. Крім того, у нас існує сайт, де громадянин будь-який може подати звернення, і ми на нього відреагуємо. Також, якщо це якась аварійна, надзвичайна ситуація, яка потребує швидкого реагування, до прикладу, відбувається зрізання того самого дерева, в нас працює і гаряча лінія телефонна, ми оформлюємо звернення, і наші фахівці одразу ж виїжджають на місце і здійснюють перевірку фактів, що відбувається. Як правильно подати звернення щодо порушення екологічного законодавства? Закон про звернення громадян передбачає письмову форму звернення з вказанням прізвища, ім'я, по батькові, адресу проживання, назву суб'єкта господарювання, дата, підпис. Це є обов'язково. У разі відсутності цього таке звернення не може бути розглянуто вже в межах закону про основні засади.
Скажіть, будь ласка, а яким чином проводиться розгляд звернень громадян? Отримавши звернення громадян, наші фахівці в першу чергу перевіряють на ці всі підстави, які я щойно перелічила. Крім того, ми дивимося, чи є наявна підстава для отримання, для направлення документів на отримання погодження. Погодження – це є спеціальний документ, який є обов'язковим для здійснення заходів. Погодження надає наш центральний орган виконавчої влади – це Державна екологічна інспекція України. Тобто вона, переглянувши матеріали, приймає рішення дати погодження чи відмовити. В принципі, якщо ці всі дані у нас є, надається погодження, і ми отримуємо його назад в інспекцію, оформлюємо розпорядчі документи, виходимо до суб'єкта господарювання і перевіряємо факти, викладені у зверненні. Крім того, на Державну екологічну інспекцію України в цілому та на Південно-Західний округ покладено інші повноваження. Це здійснення перевірки характеристик пального, характеристик продукції пального. Що для цього потрібно? Що це за така сфера контролю? Для цього потрібно громадян, тобто, якщо ви заправитесь неякісним паливом, можете перевірити всі документи на відповідність, звернувшись безпосередньо до керівника автозаправочної станції або ж до нас. Що таке ринковий нагляд взагалі? Маючи в даному випадку, це трошки є відмінність від закону про основні засади, і перевірки здійснюються по-іншому. Отримавши звернення, нам вже не потрібно ніяких погоджень. Наші фахівці, маючи на руках розпорядчі документи, виїжджають на перевірку АЗС. Крім того, ми почали здійснювати відбір продукції. Тобто, відібравши ту чи іншу продукцію, ми проводимо лабораторний аналіз і встановлюємо наявність заявлених в паспорті якості продукції вимогам технічного регламенту. І вже у разі виявлення небезпечної продукції вживаються певні рішення про вжиття обмежувальних коригувальних заходів. І таким чином з цього року, по суті, з минулого року документальні перевірки були Державною екологічною інспекцією, а в цьому році вже почалися з самої продукції. Тобто здійснюємо ще такий вид державного нагляду, контролю. Скажіть, будь ласка, а який відсоток АЗС вже перевірили в нашому місті? Документально перевірили багато. При можливості перевіряємо дійсно багато. Тим більше було доручення прем'єр-міністра України на початку літа. І ми відпрацьовували дуже великий ряд підприємств безпосередньо на наявність дозвільної документації. І зараз вже почали проводити відбір зразків продукції. Поки що те, що було відібрано, в межах технічних регламентів. Але перевірки тільки розпочаті в напрямку відбору зразків продукції. Скажіть, будь ласка, яка ситуація у нашому регіоні зі стихійними побутовими відходами? На великий жаль, ситуація критична. Критична в тому, що його дуже багато. В принципі, це є проблема не тільки Одещини, а абсолютно всієї України. Нещодавно ми проводили зустріч з представниками Космічного агентства на Одещині. І за їхніми підрахунками, в порядку 1200 є виявлених таких місць зберігання відходів. Ну, поки ми з департаментом екології опрацьовуємо інформацію, наскільки вони є стихійними, оброблюємо інформацію, інспекцією будуть вживатися певні заходи державного нагляду контролю по відношенню до територіальних громад. Оскільки в даному випадку, відповідно до закону про природоохоронне законодавство, органи місцевого самоврядування мають делеговані повноваження. Що це мається на увазі? Держава наділила саме органи місцевого самоврядування певними важелями контролю. Кожне місто, район чи селище розроблює свої правила благоустрою, де чітко передбачається, що потрібно, там санітарні норми міста і тому подібне. В них є створені комісії, які вправі виявляти, хто засмічує територію, складати адмінпротоколи, розглядати їх, притягувати до відповідальності, надавати приписи. У разі, якщо ми виявляємо
стихійні сміттєзвалища на тому чи іншому території ОТГ, чи надходить таке звернення, ми вживаємо певні заходи державного нагляду контролю. Що мається на увазі? Ми в такому випадку маємо право виходити на позапланові заходи органів місцевого самоврядування. Якщо ми виходимо і дійсно бачимо за тими координатами, які були зазначені у зверненні, що сміттєзвалище нікуди не ділося, так, органи місцевого самоврядування не проконтролювали, ми складаємо акти перевірок. Відповідно, складаємо протокол, і в цьому році була змінена методика, і ми вправі здійснювати нарахування збитків, завданих державі безпосередньо органам місцевого самоврядування. Побачимо, як далі буде, але вже є приклади мільйонних збитків на Одещині. Що, Жанна, дуже дякую вам за цікаву бесіду. Дякую, що ви прийшли. З вами була Тетяна Костецька. До побачення.